вечір. Наш ефір продовжує програма «Гаряча лінія». Сьогодні в студії Ганна Касько, виконуючий обов'язки директора департаменту освіти і науки облдержадміністрації. Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Пане Ганна, незабаром ми зустрічаємось напередодні нового навчального року, незабаром вже діти підуть до школи, і дітей, які навчатимуться у початковій школі, чекають суттєві зміни. Власне, пропоную про ці зміни і поговорити. Які новації, які нові підходи до навчання, які методи навчання, як триватиме співпраця батьків зі школою, якщо це буде співпраця? Тобто, на чому ґрунтуються ці зміни? Що передбачає реформа? Да. Я хочу сказати, що зміни були оголошені ще в серпні минулого року. А за цей навчальний рік ми сьогодні маємо розроблений Інститутом з місту освіти, Академії наук, вже конкретні рекомендації. Ну, наприклад, є проєкт державного стандарту «Нова школа». Да, я звертаю увагу, от такий документ сьогодні є в кожній школі, яка вважається пілотною по цьому проєкту. Да, таких шкіл по 4 в кожному регіоні. Школи, які сьогодні оснащені відповідним обладнанням, директори і вчителі цих шкіл пройшли відповідні тренінги і підготовку. І йдеться вже по-іншому, по-новому робота з першачками. Ви знаєте, сьогодні, спілкуючись з досвідченими вчителями, керівниками, ми говоримо по-новому, а розуміємо, що в основу закладені прості, класичні педагогічні принципи. В першу чергу створити середовище дуже зручне і комфортне для дитини. По-друге, знайти той спосіб вираження дитини і той спосіб донесення інформації, щоб кожна дитина відчувала себе комфортно. Третє, отут мені дуже подобається ставити завдання перед дитиною, конкретні цілі, і не нав'язувати методи розв'язання, і приймати будь-який спосіб, який дитина його розв'яже, і заохочувати це. Я згадую своє дитинство, ми колись з татом розв'язали задачу, але не за темою, яка була задана. І ми не знали, що робити. Відповідь була правильна, а відповідно до цієї теми не можна було. Точно так же вчитель не знав, що поставити, чи двійку, чи п'ятірку. А сьогодні дитину будуть заохочувати, що вона знайшла вихід або ще й декілька виходів із ситуації. Тому саме головне, в чому сьогодні змінюється школа, що дитина повинна себе відчувати комфортною в дослідницькому пошуку. І завдань, саме які реально можна реалізувати для її віку. Спілкуючись з батьками, дідусями, бабусями, я бачу сьогодні супротив. Як це так, діти не будуть сидіти жорстко. Так, от всі звикли, що тільки ручки треба скласти, тільки в очі вчителю дивитися. Якщо ми говоримо, що дитина повинна розв'язувати три канали включення аудіо, візуально і на сприйняття своїм, да, тілесне, то чому вона повинна 45 хвилин бачити одного і того ж вчителя? А ще 4 роки. Яка картинка тоді буде запам'ятовуватися? Тому сьогодні дозволяється, навіть не дозволяється, рекомендується вчителю моделювати, розставляти стільці, на деяких уроках відмовитися від них, робити м'які, зручні трансформери стільці. Тобто там, де максимально відповідно до завдання можливі умови, то їх створювати. Тому більшість завдань буде винесено на природу. Можна в музеї, можна в комп'ютерному кабінеті. Тобто йдеться про те, що створити таке середовище, яке б допомогло дитині зорієнтуватися. Ну добре, якщо ми говоримо про про якісь там тонкощі всього цього, ми поговоримо трохи пізніше. Мені цікаво щодо підготовки вчителів. Адже реформу галузі освіти анонсували неодноразово і кожного разу якось так гучно все починалося, але нічим таким суттєвим не закінчувалося. Я неодноразово чула думку стосовно того, що вчителі, особливо якась там ланка така нижча, так вони навіть певним чином саботували певні зміни. Чи готові сьогодні вчителі, особливо ті, хто дуже багато років працює, хто вважає себе там заслуженим, перезаслуженим, готові вони до змін? Тому що в першу чергу, перш ніж змінювати дітей, їх світогляд, так треба змінити себе. Так. Наскільки готові люди до таких змін?
Ну, давайте тоді подивимося, от як у нас школа розділена на початкову, середню і старшу, да? І подивимося тоді і в цьому контексті. Щодо початкової школи, ми бачимо, от якщо ми зараз уявимо собі учителя початкових класів, це багато карток, да? Це якісь там програми на комп'ютері, це дуже-дуже багато розвивального. І йдеться про те, що ігровий контекст, ігрові методи привнести в навчання більше. Далі, оцінювання як не як результат досягнення результату, а як результат зусиль. Тому ми заохочуємо дитину. Ти молодець, що ти взяв участь, ти молодець, що ти щось запропонував та інше. Тому оцінювання повинно бути мотивуючим, а не фіксуючою оцінкою. І, до речі, для фізіологічного віку цієї дитини це важливо. І от вчителі початкових класів в більшості своїй це розуміють. Вони їх так готували. І класична школа так була. То тут супротив не такий значний, так скажемо. Да? Маємо іншу картину з вчителями середньої школи і вчителями старших класів. По-перше, це виникає для шкіл сільської місцевості, де мало комплектні класи. Ми знаємо сьогодні школи, і батьки до нас звертаються, де один, два, три учні. Розумієте, коли вчитель працює не на повне педагогічне навантаження, тобто він не отримує повну заробітну плату. Ну, немає мотивації для розвитку. Так, і дитина. От я вам наведу приклад Новобузької ЗОШ номер 1, яка стала опорною школою, 650 дітей. Закуплені програмне забезпечення, оснащення. І діти з сіл почали приїжджати. І от перші два тижні, коли адаптаційні, одна дівчинка подивилася, походила, що тут кабінет фізики, тут бачимо, як молекула побудована, ще якісь моменти. Вона говорить, а які ще атракціони у вас є? Да, які ще атракціони є? Тобто діти з тих шкіл, де немає відповідного оснащення і підготовки вчителів, тобто мало оснастити, мало купити плазму, комп'ютер, відповідну програму, потрібна бути підготовка вчителя. Зрозуміло, що батькам краще дитина біля дома, а вчителю краще, то тут є робота в тому селі, де вона живе. То тут і маємо супротив сьогодні, розумієте? Але коли потім батьки бачать інші результати, а саме головне зацікавлення дітей, інша опорна школа, Первомайська ЗОШ, унікальне обладнання для кабінету фізики. От вони сьогодні в тій точці, де вони перебувають, можуть навіть коливання земної кулі виміряти відповідним чином, з тими приборами все. Я кажу, як ви це робите? Поділяємо на групи, даємо їм завдання і все. Діти інших шкіл, в інших селах, коли це узнають, потім на олімпіадах спілкуються в інтернеті, вони самі просять батьків поїхати навіть на екскурсію. Так, цікаво. Настільки цікаво. І потім вони вже приїжджають і хочуть навчатися саме в цій школі. Тому розумієте, там, де немає змін, там, де немає мотивації до цих змін, от там ми бачимо сьогодні супротив не тільки з боку вчителів, а й батьків і навіть директорів. Ну, наскільки я розумію, у мене мій син цього року йде до 5 класу, тобто він ще не закінчив на початкову школу. І, власне, те, про що я зараз буду казати, ну, я знаю, про що кажу, тому що я особисто з цим зустрілася. Наприклад, жорстка система, ну, я навіть не знаю, як сказати, от є правила, як записувати завдання, ну, певним чином ви про це сказали, так, завдання, ну, задачі, от тільки так має бути і ніяк інакше. І знижується оцінка. Відповідно, темперамент дитини, наприклад, моя дитина, ну, він, я не кажу, що він там лише там 10, 11, 12 заробляє, але математика йому подобається. Але він повільно все робить, наче правильно, але повільно, і не встигає все зробити. Тобто такі особливості дітей не враховуються, але ж мають враховуватись, тому що дитина наче все знає. Ну, може, не все, але, ну, вона розуміє, але не встигає. Чи передбачає така нова система, нові ці стандарти, да, от такі саме підходи індивідуальні до дитини? І зауважте, всі вчителі, всі, коли навчалися на педагогічній спеціальності, вони вивчали і педагогіку, і психологію, да, де якраз говориться про те, що це треба було вважати і підбирати саме ці методи на уроці, да, які будуть враховувати. Знизили оцінку, коли він написав 7
плюс 1 замість 1 плюс 7. І оцінку знизили. Я не розумію, чому так. Але є правило, що від перестановки це не змінюється сума. Тому якраз, дивіться, зараз перший етап – це початкова школа, наступний етап – це 5-9 класи. І, до речі, такий же, як показала державний стандарт, і розроблений вже проєкт 5-9 класу. Дивіться, перше – це технічне обладнання. Ми сьогодні говоримо про те, що будівлі шкіл не повинні руйнуватися, що технічне, що повинна бути покрівля шкіл, повинні бути спортивні зали. Це окрема тема. І сьогодні органи влади дуже-дуже уважно до цього ставляться. От наведу приклад. За результатами обстеження у липні-серпні виявлено, що 69 будівель шкіл потребують додаткового обстеження. Повірте мені, що якраз ці будівлі будуть перебувати на контролі і місцевих органів влади, особливо обласної державної адміністрації. На жовтень ми будемо вже мати акти, чи є там загроза, чи немає і так далі. Це по-перше. Друге, я хочу сказати, от особливо, хто мене зараз чує із жителів сільської місцевості. Ще у квітні було сказано головою облдержадміністрації, не повинна сьогодні дитина в 21 столітті за своїми потребами фізіологічними виходити за приміщення і йти в туалет до двору, розумієте? Це сьогодні неправильно. Це сьогодні неправильно, розумієте? Це загроза для здоров'я цієї дитини. І ми сьогодні маємо ще дуже значний відсоток, де органи місцевої влади не навели лад в цьому питанні. І це питання ще протягом серпня і половини жовтня, поки тепло дозволяє, ще будете проводитись порядок. Тому, я думаю, і, до речі, депутати обласної ради дуже допомагають цьому питанню. Я хочу сказати, що Віталій Зінович Кіндратів вже з цього приводу, як це не звучить таке питання, да, але воно було першим, проводив нараду з заступниками голів райдержадміністрації, звертав на це увагу. Як прем'єр-міністр сказав, що про черги в дитячі садочки, що маленькі українці не повинні звикати до черг. Да, і це треба сьогодні ліквідувати, і голова про це облдержадміністрації зауважив. Тут так. Тому отакі питання сьогодні є базові. І є, поряд з тим, що я говорю, пріоритетними. І поряд з цим ми говоримо про насичення кабінетів. В першу чергу, мала купити комп'ютер або, скажіть мені, проєктор. Потрібно купити саме той програмний продукт, який дозволить вчителю і учням працювати. І третє. Сьогодні наш інститут післядипломної педагогічної освіти і міністерство проводять постійно курси з тими вчителями, які йдуть в пілотні школи, в першу чергу, де вони працюють. І тренерів готували, тобто працівників, методистів Інституту післядипломної освіти, які будуть працювати протягом навчального року з усіма вчителями. Тому сьогодні переосмислення самих типів комунікацій з дітьми. Вчитель повинен буде це зробити. Він буде сьогодні поставлений в такі рамки, що не змінюватися він просто не зможе. І я думаю, що вашому сину буде більш комфортно, коли вчитель усвідомить, що треба почекати, треба подякувати за те, що він дав варіант відповіді. Може, не так швидко, як хотілося б, але інший, відмінний від того, що дали інші діти. Ну, знаєте, мені все одно здається, що система, її так... Важко буде, щоб швидкість вона набула. Дивіться, я хочу сказати, звернути увагу. Да? От я вам показувала новий стандарт, тут папочка, да? От тут вона таку символіку показує нової української школи. Якщо ви звернули увагу, вона вся розмальована, і, до речі, так іде вся символіка нової української школи. Бачите, вона з чим? От з ці дуже популярними зараз малюнками антистресу. Тобто вчителі сидять собі на... Ні, не вчителі. Вчителі можуть, якщо на педраді їм скучно чи ще десь, да, можуть. Але це говориться про це, що налаштовано в першу чергу, що не повинно бути стресу в період навчання. От про що ми зараз говоримо. Зайвий стрес для дітей, будь-який, оцінювання. Скажіть, якщо дитину поторопили, що ти неправильно, ти не швидко задачу вирішуєш, або на зубок не знаєш правила. Дитина повинна відчувати радість від спілкування у школі. От про що йдеться. Да, це буде непросто, але це буде. До речі,
знов таки певним чином виторкнулася цієї теми. Батьки. Ви кажете, що є певний супротив з боку батьків, але ж чому? І йдеться про батьків тих, які, ну, здебільшого в сільській місцевості, або міські батьки, наче продвинутіші мають бути, але теж певним не чином. Не знаю, насчет продвинутіші. Це, да. це така звичка, що школа має бути таким органом. Мені там, сподобалось на конференції міністерстві, да, серпневій конференції, наведено приклад. До речі, там декілька сайтів, освіту.ua, там нова українська школа, створений окремий сайт. Одна із вчителів початкової класи сільської місцевості проаналізувала, звідки за походженням відомі українські особистості, які розвивали нашу країну, стали відомі в усіх галузях науки, там, політики і так далі. І там не менше 50% якраз ті маленькі генії, які народилися в селах, навіть маленьких хуторах. Тому говорити про народження генія в тієї чи розвитку тієї чи іншої місцевості сьогодні, мабуть, не є актуальним. Діти завжди народжуються маленькими геніями. Говорити є про інше. Розкрити їх треба. Розкрити їх треба. От я вже зазначила, що дехто із батьків не хоче називати ці села, тому що батьки самі знають, хто звертався, хто пише, хто супротив чинить. Вони вважають отут село, отут школа, і тут дитині буде комфортно. Але дитина навчається одна в 9 класі. Давайте подумаємо про соціалізацію її дитини. Вона одна в 9 класі. Цей той рівень після 9 класу, вона може йти в 11, в 10 клас, в коледж, да, думати, поступати потім в навчальний вищий навчальний заклад. В неї немає елементів соціалізації. Немає елементу змагання. Да, конкуренції, змагання. Збагачення, дитині важко буде, власне, да, подалі. Але батьки говорять, нам зручно, і нехай він буде так. Він неповнолітній, щоб сам це вирішувати. Ми не маємо права втручатися в родинні відносини. Тому є такі питання. Я, ви знаєте, ще в цьому контексті про інше хотіла сказати. Тут є ще в мене один посібник, нова школа, да, який, до речі, теж розроблений сьогодні Міністерством освіти. Я думаю, що десь за місяць його зможуть отримати всі керівники територіальних громад і шкіл, які там перебувають. Сьогодні є певні труднощі. Школа переходить від того, що вона була в районі, да, переходить у власність територіальної громади. Інколи вчителі не знають, як буде підвищення кваліфікації, їх атестація проходити. Батьки не знають, чи будуть збережені всі ті умови, які були і раніше. Я хочу сказати, що деякі області вже проходили такий шлях. У нас було менше таких шкіл, зараз в 2017 році більше, аж 82 вже, які на території цих громад, об'єднаних територіальних громад. І я думаю, що тут, я тільки хочу сказати, всі будуть забезпечені конституційним правом на освіту. Ми сьогодні маємо приклади, коли територіальні громади не хочуть брати школи у власність. Але особисто... І що робити з цією школою? Або значить, в будь-якому випадку школа розпочинає свою роботу 1 вересня. І поки не прийнято рішення відповідної сесії, то це місцева влада, я маю на увазі районна державна адміністрація, буде вибудовувати ці відносини з педколективом, з директором, зберігати рахунки. В той же час ми будемо проводити перемовини, будемо вести комунікацію з керівництвом територіальної громади. Тому що кожен громадянин, не тільки дитина, у нас сьогодні є дорослі, які мають право на освіту, а територіальні громади керівництва не визнають такого права. Ми будемо їх переконувати, що треба дотримуватися законодавства щодо права на освіту. А чим пояснюють таке небажання? Власне, школа вона не потрібна? Ні, потрібна, але вони вважають, що це можна пізніше їх прийняти та інше. Тобто я просто хочу завірити всіх, що право на освіту буде реалізовано у всіх. І ми це не залишимо без уваги ні департаменту, ні облдержадміністрації, тому що там ми сьогодні маємо певну підтримку саме з цих питань в першу чергу. Ну, добре, ви говорили, що на території області має бути 4 школи, пілотні школи, так? За яким принципом обираються ці школи і де вони будуть розташовані?
щоб можна було подивитися, які результати вже? Вони вже є, можна подивитися на сайті і Департаменту освіти, міністерства, тобто і Миколаївського інституту післядипломної педагогічної освіти. Я хочу сказати, що відбір шкіл проводився якраз групою Міністерства інституту розвитку з місту освіти. Тобто, не тобто місцеві посадовці жодного відношення? Ми пропонували, але могли і відхилити. Тому в першу чергу дивилися, наскільки сьогодні наявна база матеріальна і методично-технічна відповідає вимогам. По-друге, наскільки сьогодні керівники і вчителі готові до змін. Тобто приїжджали працівники і міністерства, і інституту з міста освіти, і безпосередньо зустрічалися з вчителями, з колективами, і визначали таку готовність. І після цього тільки приймалось рішення. Розумієте? Угу. Тому сьогодні такі єдині критерії орієнтовані в усій Україні. Я думаю, що ми якраз будемо і мати оцей розвиток одночасний. Я перепрошую, ми говоримо про тільки один напрямок, а мені ще хотілося б проговорити про опорні школи і новий український простір, якщо можна. У нас справа в тому, що залишилось буквально одна, ну максимум дві хвилини. Так склалося. Да. Тому, ви знаєте, я що хочу сказати, що у нас є рух ще створення опорних шкіл. Да? Минулого року було дві, цього року п'ять. І як вони себе показали? Вони показали себе на сьогодні дуже добре. Я вже, наприклад, однією другою проговорила, де інколи діти приходять і говорять, які ще реактракціони є. Да? Розумієте, це школа, де діти з принаймні хоч трьох сіл, а то і більше. Це за собою ще влече, що в тих школах йде пониження ступеню. Була 11-річка, стає 9-річка або початкова школа. Але ми бачимо, що йде концентрація кращого вчительського потенціалу, йде наповненість класів, йде відповідне оснащення матеріальне і научне. А чого знижується ступінь? Тому якщо не можуть бути в 3-5 сіл одночасно одинакові 11-річки, правильно? Тому якщо створюється опорна школа, діти тоді підвозяться до опорних шкіл. Тому цього року створилося ще 5 шкіл. Я хочу сказати, що 5 шкіл брали участь у конкурсі на надання фінансової підтримки за рахунок державної субвенції і обласних коштів облради. І 3 школи отримують допомогу по 1 мільйону, і 2 з них по автобусу, які вже придбані. Тому опорну школу можна створювати не тільки, коли є вчительський потенціал методичного забезпечення, а й де можливість підвести цих дітей. Діти не повинні стояти по годині, півтори години. Тому сьогодні дві із цих 5 опорних школ ми ще надаємо допомогу, оснащуємо автобусами. Тому схема підвезення буде розвантажена. Тому цей рух в області продовжується. Ну, власне, має бути і інфраструктура для того, щоб це можна було комфортно робити. Так. Да. І ще таке поняття, як нова українська школа. Ми говорили про зміст. А тобто це школа, яка не є опорною, але вже намагається створити оце безумовне комфортне середовище. Тому, я думаю, ми в вересні з вами зустрінемося, зможемо продемонструвати фотографії цих шкіл, де в першу чергу їх фасад, холи, де ми розфарбували так, щоб дітям хотілося бачити. Це заздалегідь видно, що це дитячий заклад. Я вже не говорю про оснащення кабінетів. Якщо розмалювати, це ж не означає, що вчителі даватимуть якісні знання. Ні, якраз там школа, де якісне знання, де високий потенціал вчительський, де є місцеві ресурси. Ці школи ще вкладають. Ще, так. Да, ми допомагаємо якраз, ми виносимо, я думаю, що нас зараз підтримує відповідна депутатська комісія і вийде розпорядження голови облдержадміністрації, де ми підтримуємо якраз ті колективи і ті села, де вони вже вклали місцеві ресурси, де є мощний, такий сильний, потужний потенціал вчительський, і ми допоможемо саме створити такий простір. Я думаю, що це буде мотивувати і інші райони, і міста створювати якраз школи нового українського простору. Добре, на цьому, власне, будемо ставити крапку. Така оптимістична у нас нота вийшла, цікава інформація пролунала. Будемо сподіватися, що дійсно всі ці новації, вони приживуться в наших школах, і діти отримуватимуть якісну освіту. Я дякую за те, що завітала до студії, дякую за розмову, і на все добре вам. Дякую.